День 11. Історія. Щоб не наступати на ті самі граблі. Історія – це не просто битви якісь і дати. Це досвід людства, який кричить нам: не повторюйте наших помилок. А освіта для життя – це коли історію не зубрять, а аналізують учні. Коли діти бачать, що війни починались через байдужість, що свободу завжди треба виборювати, що культура – це не минуле, а основи нашого майбутнього. Коли ми пояснюємо це учням, що історія – це не про колись, а про зараз, ми виховуємо мислячих громадян. Бо якщо ти не знаєш свого минулого, ти завжди будеш легкою здобиччю для будь-якої маніпуляції. І саме тому історія – одна із найважливіших частин освіти для життя. Вона не лише навчає нас, вона вакцинує нас від наївності,